27 січня оперативники Чернігівського відділу поліції провели санкціонований обшук у помешканні чернігівця. Той зберігав у себе близько сотні набоїв до вогнепальної зброї, а також два пістолети. Один під патрон Флобера 4,5 мм, інший калібру 9 мм з явними ознаками переробки для стрільби бойовими набоями. Також поліцейські вилучили у чернігівця близько 300 грамів коноплі, а також поліетиленовий пакетик з речовиною білого кольору невідомого походження. Інформація про події внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Триває досудове розслідування».